Друзі, усім доброго недільного раночку. Усіх вітаємо з тим святом, до якого ми так довго готувалися, з великим православним святом Пасхою. Поразі мною стоїть мій найкращий друг, шеф-кухар закладу «Панорама», людина, яка має найвишуканіший смак. Це Максим Анікольчук. І зі мною поруч стоїть людина, яка любить дуже поїсти, особливо на природі. Екатерина Лунгова. Сьогодні ми знаходимося на природі. А що треба робити 2 травня? Звичайно, друзями поїхати, подихати свіжим повітрям, щось смачненьке приготувати. А знаєш, як говорять, що добрий ранок приносить добрий день, а з нашим шоу, гастрошоу, це найкращий день. Друзі, сьогодні ми готуємо ту страву з того продукту, без якого немає просто ніякого столу. Що це? Картопля. Так, це картопля. Макс, що ти хочеш сьогодні робити з картоплею? Жарити. Смажити. І приготуємо до неї легкий салатик, то шашликів якраз у вас чудово вам підійде. Я знаю, що ти зараз хочеш сказати. Друзі, звичайно, ми виїхали на природу з командою відпочити у свято і вирішили зняти вам гастрошоу. Ну, звичайно, я заїхала до супермаркету наших головних партнерів. Це Файномаркет. Скупилась. Так, а я почистив картоплю. Балечок купила, капусту купила, цибулю купила, огірки взяла, чесник. І свіжі, а як вони пахнуть, духмяні помідорчики. Дякуємо Файномаркет за завжди свіжі продукти, за свіжі овочі, фрукти. Ми вас любимо. Файномаркет – це магазин у кожному мікрорайоні, тому добре сусідство з ним порадує всіх. Зручне розташування супермаркету допомагає швидко зробити закуп продуктів, що зроблю і я. Перед програмою купую усе необхідне. У Файномаркеті завжди свіжі фрукти та овочі і величезний їх вибір. До речі, супермаркет представляє власні торгові марки, такі як «Мила Пані», «Вигідно» чи «Люксбері», мука, зелень, сухофрукти, масло, молоко, крупи, снеки та багато іншого. Усі ми любимо знижки, тому у вівторок та середу справжні м'ясні дні у Файномаркет і діють знижки на усе м'ясо. Всі знають, що за свіжим, запашним та ароматним хлібом тільки у Файно, адже у супермаркетах є власні пекарні. Покупки покупками, а спробувати смачну, ароматну та свіже змелену каву з кавомашин ви точно повинні. У мобільному додатку Файно можна переглядати актуальні акційні пропозиції, накопичувати бонуси та розраховуватися ними. Зручно та економно. Макс вже починає. Ти вже почистив, да, картоплю. Ми бачимо, цибулю почистив. Я почистив картоплю, тепер потрібно її буде нарізати. Макс, я не уявляю, чому ти обрав самосмажену картоплю. У тебе є якісь окремі фішки, як треба її робити? Ну, по-перше, ми візьмемо уже підкапчений бекон. Угу. По-друге, ми зробимо її хрусткою і смачною. Ти знаєш, завжди у мене постає запитання, коли я йду або у супермаркет, або на ринок щось купити картоплю. Як обрати, яку картоплю нам потрібно для супів, для печені, для смаження? Ти знаєш? Я знаю. Я тобі це вже розповів. Тому давай, поки я буду нарізати картоплю, ти розповіси телеглядачам. Окей. Ми вже поговорили, коли обирали. Да, зараз почекай. Зараз я розкажу вам один лайфхак. Як обрати найкращу картоплю. Наприклад, рожева картопля, вона підходить саме для супів або для печені. Жовта картопля, це та картопля, яку ми сьогодні взяли, вона саме для смаження. І не картопля, у якій найбільше багато крохмалю, більше ніж 15%, це біла картопля. Як перевірити, картопля підходить для смаження чи ні? Дивіться, Максим мені вже її розрізав навпіл. Нам потрібно її потерти. Бачите?
вона падає. Якщо б вона трималася, це означає, що для смаження вона не підходить, там дуже багато крохмалю. Тому ця картопля ідеально не підходить для нашої сьогодні страви. От такий лайфхак. А поки ми готуємо, хочу окремо подякувати нашому інформаційному партнеру Eurovision за те, що у центрі нашого міста на LED-екрані рекламує нашу програму. Дякуємо! Так, значить, ми вже нарізали мілко. Ми нарізали картоплю, ми розпалили вже вогнище. Да, там і все. Тепер потрібно нам вкидувати вже бекон. Ми знімемо шкуру. Це навіть більше не балик, а підшеревина. А ти як любиш, товсто чи товсто? Ні, я люблю, щоб було, знаєш, тоненькими. Скибочками. А до речі, друзі, ви знали, що підшеревина дуже корисна, тому що вона виводить зайві токсини, додає у наш організм корисне там залізо, наприклад, або для нормального функціонування мозку, серця, нирок, печін. Поки ми її нарізаємо, у нас уже картошка стоїть в воді. Угу. На що ми це зробили? І отут твій лайфхак, тому що, можливо, багато хто не знає, навіщо тримати її у воді. Я розумію, да? Бо я також це роблю для того, щоб вийшов крохмаль, який нам не потрібен для смаженої картоплі, правильно? Правильно. Хай, подай, будь ласка, олію. І отут, друзі, я хочу вас познайомити ще з одним нашим партнером, це ЕФО Шеф. Професійна кулінарна високоолеїнова олія використовується для грилю, смаження, заправки салатів, приготування соусів, маринадів та випічки. Ідеальна для приготування здорової їжі, адже максимально зберігає природний смак, запах та колір страв. Зберігає корисні речовини у продуктах. Високий вміст омега-9 ненасиченої жирної олеїнової кислоти. Економно у використанні, не піниться, не димить, не гірчить та не бризкає. І закинуть двер Печерьових на сковородку. Так, а чому не цибулю, чому перше не картоплю, чому саме підшеревину? Так, смачніше. Ой, який аромат, друзі. А знаєте, я вам хочу розповісти один цікавий факт. Я впевнена, що кожен з вас дуже полюбляє картоплю. А ви знали, наприклад, як вперше з'явилися картопляні чіпси? От дійсно дуже цікава історія. Колись давно один відвідувач пішов у ресторан і замовив картоплю фрі. Йому принесли, і він почав говорити, що йому не сподобалася страва, тому що не просмажилась картопля. І, будь ласка, принесіть мені іншу. І, звичайно, коли повернули шеф-кухару цю страву, він сказав, як це не просмажилась, вона ідеальна, ідеальні скибочки. Ну, я йому зроблю. І він так порізав тоненько картоплю і підсмажив, що отримались чіпси. І от з цього моменту ми усі їмо смачні, які ми усі полюбляємо, чіпси. Це дуже крута альтернатива не купувати чіпси у магазині з барвниками, консервантами, а приготувати самим вдома смачні і корисні. Кать, поки ти розповідала, як готовить чіпси вдома, я почав просушувати нашу картоплю. А навіщо ми її просушимо? Ми можемо просто її взяти з води і викласти, смажити. Тоді вона почне в тебе не смажитися, а тушитися. А я то думаю, знаєте, чому, коли я починаю вдома на пательні смажити картоплю, вона одразу у мене не скоринкою береться, а якось розвалюється. Все тому, що я її не просушую. Так, да, але це не тільки із-за цього в тебе може бути. Можливо, ти відразу і накриваєш кришкою. Так.
не потрібно відразу накривати кришку. Дай вологі вийти спочатку, а потім уже накривай кришкою. А, так от. Так, а коли ми повинні додавати цибулю після того, як вже я добре просмажилось? Я тобі все зараз розповім і покажу. Даже дам їм, мабуть, спустувати. А поки Макс буде готувати нашу картоплю, пропоную повернутися до минулої програми, де ми прикрашали наші фасочки. І було запитання, який інгредієнт натуральний треба додати до глазурі для того, щоб отримався зелений колір. І правильна відповідь – шпинат. Друзі, не капуста, не сікогірка, не авокадо. Це офіційно сказав Макс, що саме треба сік шпинату. І правильну відповідь, відкриваю Фейсбук, надала нам Єлена Смаглій. Сподіваюся, що правильно сказала ваше прізвище, тому офіційно представник файномаркету вас набере або напише, тому ми вас вітаємо. І відразу, коли ти закинула картоплю, нам потрібно її посолити. Ну це зрозуміло, мені здається, що треба її підсолити. Добавимо трішки спеції. А що ми ще додаємо до картоплі? Я хочу додати трішки чорного перцю, щоб вона була гостренька. Вона не буде точно гострою сильно? Макс, вона не була гострою. Так, Кать, ну поки я буду смажити картоплю, я буду я тобі дозволю приготувати салат. Чесно? Серйозно? Ти мені дозволиш природі приготувати? Ми просто на природі, Кать, ну того я в принципі нічим не ризикую. А, дійсно, ми ж на природі, я можу сьогодні робити все, що завгодно. Ну які помідори від нашого партнера Файномаркет, ну правда. Як це треба робити? Сусіде, давай зустрічатися частіше. Вранці приходь за свіжою випічкою. Не забудь про крупи, там лежать де й звичайно. Ти просто подивись на ці фрукти та овочі. Я завжди поряд, сусіде. Я обожнюю, коли починається весна, готувати таких свіжих продуктів салати. І тут я думаю, ну навіщо красиво подавати салат? Ну правильно, я, ну яка різниця? Все одно ми ж робимо для себе, показуємо, як, що можна додати до смаженої картоплі. Макс, я не можу при тобі починати різати. Ну я не можу так різати, як ти. Як? Руками? Ні, ну це незручно. Я отак обережно. Кожна господиня полюбляє робити такий салат. Тут стільки вітамінів, стільки користі. Кать, ти справишся з салатом? Так. Да. Ну, може, я хоч колись навчусь дуже тоді швидко готувати. О, до речі, про заправку салату. Це дуже цікаво, бо зазвичай я використовую просто олію і все, і посолити. А як ти готуєш салат? Трішки нашої олії. Візьмемо, додамо трішки свіжого аромату. Укропчик. Ми його не будемо різати, ми його просто порвемо і трішки придавимо, щоб він надав свій аромат. Буде смачно. Так, нам вистачає вже капусти? Ну, я куди остальну ти викинеш? Я з'їм. Так, огірки. Далі додамо трішки солі. Так. Трішки цукру. Цукру? Я ж тебе вже навчав. Завжди додаємо цукор і сіль. Цукор і сіль. Ну якось у села цукор. Ну тобі видніше. Тобі видніше. Трішки перцю. Тільки небагато, я не люблю дуже гостре. Бачиш, яка густа заправка у нас вийшла. До речі, так. Де тобі більше подобається вести зйомку? А ти маєш на увазі на природі чи у закритому закладі? Приміщенні?
Ну, звичайно, на природі. Ти ж уяви собі, ми вперше після зими, і зараз така затяжна весна, не дуже ще тепло. Вперше ми виїхали на природу подихати повітрям, щось приготувати. І я тут зараз подумала про те, що на природі завжди ти їси більше, ніж завжди, бо свіже повітря. Чого мені не вистачає тут на природі, це найсмачніших коктейлів від барної панорами. Так круто, коли вони тобі приносять, пригощають, тому що там найкрутіші коктейлі. Я нещодавно прочитала одну інформацію, коли готувалась до програми. Пам'ятаєте, друзі, відомий фільм «Дівчата», де головна героїня розповідала і перераховувала картопляні страви. Уявіть собі, у світі їх більше, ніж 2000 страв, з якими можна зробити саме з картоплею. Ну це круто. Назви 5. Смажена картопля, печеня, курка з картоплею, дарунчики. Це вже 5 я сказала чи ні? Я не знаю. Ну це ж перше прийшло мені на згадку. І вже майже буде час додати нашу цибулю, тому я її зараз наріжу. Тобто вже наша картопля майже приготувала, що ти додаєш вже цибулю? Майже. І потім трішки здавимо, от, соку видавимо з неї. А навіщо ти видавлюєш сік? Я не хочу, щоб щось гірчило в картоплі. А взагалі треба видавлювати сік, да? Бо вона дає таку гірчинку у стравах? Так, да, дає гірчинку, ми її запарити не можемо. Коли заливаєш цибулю кип'ячою водою, то забираєш з неї всю гіркоту. І хай мені тільки команда скажуть, що тут дуже великі шматочки. Цей салат називається «Весняний шматочок» від Каті Лунгу. Я старалася. Наша картопля майже вже готова. Я ж відчуваю. Тоді ми додаємо лук, нюхай, ти любиш, нюхай. Макс, я люблю не свіжу цибулю, а смажену. Тоді ми її посмажемо. Давай, я завершила різати наш салат. І накриваємо тепер, після того, як додали цибулю, ми тільки тепер накриваємо це все кришкою. І більше її не чіпаємо? 5 хвилин не чіпаємо, потім відкриємо і подивимося, потрібно нам її буде перемішати чи ні. Макс, я салат дорізала. Давай тепер заправимо його. Красивий який. Тепер його заправимо. Заправкою. Угу. Незручно буде мішати, тому ми пересипемо його. А до речі, знаєте, друзі, поки Макс буде зараз змішувати салат заправою, французька королева Марія Антуанетта настільки любила картоплю, що для неї окремо її нагороді вирощували і робили з картоплі квіти у волосся. Вона навіть так ходила і на боли. Уявіть собі. Все, ми заправляємо наш салат. Обережно. Ми його перемішуємо і залишаємо на 3-4 хвилини. Помідори, огірки, капуста віддадуть трішки свого соку. І потім ще раз перемішаємо. Да, і заправу воно вбере. А поки Макс йде до фінішної прямої, я пропоную відкривати нашу постійну рубрику від головного партнера «Файно Маркет. Запитаю сусіда». Нагадую вам, ми переходимо разом з вами на фейсбук-сторінку «Файно Маркет», шукаємо відео з цієї програми і під відео відповідаємо на запитання, щоб отримати 100 бонусних балів. Тож, коли вперше почали вживати картоплю? І тут, друзі, я маю на увазі, в якому році вперше, або скільки років тому. Це вам така маленька підказочка. Тому, хто правильно відповість, тому наступної програми я скажу, хто отримує 100 бонусних балів. Привіт, сусіди! Давай зустрічатися частіше. Вранці приходь за свіжою випічкою. Смачно! Заходь по м'ясо, у мене тільки-но охолоджене найсвіжіше.
Я завжди поряд, сусіди. Ну що, Макс, що там? Ми вже прого... Да. Я думаю, що наша картошка готова. Ми їдемо буквально ще 30 секунд постояти. Можна їсти, ми вже так хочемо їсти. Для нашої групи. Передивися, бачите, то, що я тобі говорив? Угу. Сок. Обов'язково. Боже, як він стирається. Я ж для тебе готую. І що, насипаємо нашу картоплю? Ну, звичайно, будемо куштувати. Ми вже готові на неї подивитися, що там вийшло. А ну-ка. А ну-ка, на-ка. О, яка краса! Я люблю саме зі скоринкою. Як красиво! Ну що, друзі, ми зараз будемо куштувати все, що сьогодні приготували. Друзі, як же зараз нам буде смачно. Усіх вітаємо з Пасхою. Добре, відсвяткуйте це велике свято. І найголовніше, будь ласка, нагадуємо вам, що не забувайте прибирати за собою на природі, щоб ми поважали один одного і поважали нашу з вами красиву природу. А ми прощаємось з вами. З вами було гастрошоу «Гурманія». Максима Нікольчук, я Катя Лунгу. Все. Бувайте. Макс, давай.